У мера новий заступник. Ним став екс-директор міськводоканалу Олександр Журба. Його затвердили більшістю голосів на сесії міськради. Перед тим, як тиснути на кнопки, за цього кандидата обранці призупинили сесію. Маргарита Єрмак продовжить. У сесійній залі депутати розійшлися по групам. Думають, як голосувати за кандидата у заступники мера Олександра Журбу. Можна перенести прийняття цього рішення на наступну сесію? Я не можу сказати, що я на нього там 100% тому чоловіка. Вагаються, бо за кілька хвилин до цього Олександр Журба не зміг відповісти на їхні питання стосовно сфери житлово-комунальних послуг. Як ви бачите розвиток системи органів самоорганізації населення в сфері ЖКХ? Трудно мені зараз це відповісти, тому що усім треба спочатку вникнути повністю. Йому 39 років. Останні 5 років очолював ТОВ «Сумиводстрой». Один із засновників цього підприємства – депутат від фракції «Самопоміч» Олександр Іванов. З лютого цього року Олександр Журба – заступник директора міськводоканалу. Чому не відповіли про свою програму, чому не розказали про пріоритети, чому не сказали свої плани на найближчі 2 місяці? Я не готувався до сьогоднішнього дня, так? Це було дуже спонтанно. Плани будуть тоді, коли я зараз в ближайше время вникнуся і буду вже більш детально розбиратися, що куди первоначально буде йти і виділятися. У результаті кандидатуру зама затвердили. Утримались від голосування, бо голосували проти більшість депутатів «Солідарності», «За Україну» та фракція «Свобода». За проголосували 16 батьківщинців, 4 голоси від «Самопомочі», 2 від «Опоблоку» та 1 від «Солідарності», плюс секретар міськради та сам мер. Мені сподобалося, що людина нова, не заангажована ніякими політичними силами, не відноситься… «Самопоміч» заангажована. Ти що працював на підприємстві у… У партнерстві з Івановим. Я питав у нього, що він член партії «Самопоміч». Він сказав, що він не член партії. Я кажу, а був членом партії, не був членом партії. Якщо людина не член партії, то я не думаю, що він буде підпорядковуватися. За 2 місяці новопризначений заступник має прозвітувати перед депутатами за свою роботу. Маргарита Єрмак, Олександр Гордос. На часі новини. Нагадаю, крісло заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради вільне з жовтня минулого року. Роботу попередника Івана Бортніка депутати визнали незадовільною.